І так, дорогі друзі, громади України, дорогу ми вже відкрили, але чомусь взагалі поліція не хоче забирати от ці труби на штрафмайданчик, щоб розібратися. У них мотивація така, якщо ці труби не дійдуть до місця призначення, а це в основному десь якийсь там СУВ, зразу потече солярка на вулицю. Тобто моментально Росія попре солярку і зразу воно випре. Тобто 2 години для розборки, звідки ці документи і як воно йде, не треба. Зразу треба наслаштувати, щоб воно доїхало до кінця, до місця призначення. Далі, вон провокатор у кипці, який вибив від мене телефон. Ну якщо все чесно, то чому він вбиває телефон від мене? Тобто документів сьогодні не буде. О, а чо? А чи ще поясни народу України, телефон від мене вбиває? Ви мене стукнули, я стояв... Я стукнув тебе?